Це кадри двотижневої давності. Голова апеляційного суду області Олег Полюхович розпоряджається викликати в суд двох свідків, які підписували поліцейський протокол. Саме вони вказали, що депутат облради Микола Лобчук відмовився пройти тест на стан сп'яніння, коли копи зупинили його у лютому. Ось відео з нагрудних камер патрульних. Після того міський суд визнав Миколу Лобчука винним. Депутат не з'являвся на жодне із судових засідань. І уже під час апеляції суддя захотів почути пояснення безпосередньо від нього. В судовому засіданні особа, яка притягується до відповідальності, а саме Лобчук Микола Іванович, також повинен бути. Сьогодні до суду не прийшли ані свідки, ані депутат Микола Лобчук. Адвокатка каже, про розгляд її клієнт знав, але зранку повідомив, що на нього не встигає за сімейними обставинами. Я можу розцінити як повагу до суду, оскільки особа неактивна, з'являється в судовому засіданні, може поставити притягнення до відповідальності за неповагу до суду статтею 185 значком 3. Зрозуміло. Ваша чесність, я просила би відкладати у зв'язку з наявкою свідків, але я вже його якось наполегливо буду просити прибути в судове засідання. У підсумку суддя переносить справу на 21 червня. Нагадаємо, депутат облради Микола Лобчук не визнає своєї вини у їзді на підпитку і наполягає, що був готовий пройти тест у медзакладі, адже приладу Драгер не довіряє. У суді, крім поліцейського відео, раніше показували і кадри з телефона обранця, коли він спілкувався із черговим фельдшером. А я сказав, що я дихати буду, тому що я не вірю, яка, ну... Тим цим апаратом, який на сьогоднішній день знаходиться в правоохоронній системі. А здачі слідчого прокурора я готовий. Я можу поняти, в чому преграда, що він пробір тримає. Почути думку самого бранця журналістам поки не вдалось. Його відомий раніше номер поза зоною досяжності. Іван Марчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.